справедливий термін служби, найкраща подяка військовим. Я б хотіла, щоб у нього була можливість звільнитися, ну, коли він, скажімо так, коли він для себе вирішить, що він вже не може, от скаже досить, щоб він міг просто написати рапорт і спокійно звільнитися. Хмельничанка Марія Кожевнікова, дружина українського добровольця, прийшла на мирний пікет за чіткі терміни служби. З її слів, у місті це така 12-та акція, організована рідними військових. Ми хочемо, вимагаємо навіть прийняття закону, який дозволить нашим рідним на законних підставах звільнятися з військової служби після певного терміну, тому що наразі ніяких термінів служби не передбачено, і добровольці, які пішли в перші дні, вони, ну, приречені там залишитися фактично. Борони права героїв! Борони права героїв! Тетяна Петрук на акцію до Хмельницького приїхала з Красилова. Розповіла, її чоловік, вчитель історії та правознавства, пішов до війська в перший день повномасштабного вторгнення. Я була дуже проти, бо я його вже чекала, зато я знаю, що це таке. Але хоча б там він був, ми знали, що він там рік, і 3 місяці він був на нулю, а 3 місяці їх виводили. На даний час він взагалі не виходить з нуля. За перемогу відповідальні всі! За перемогу відповідальні всі! Хмельничанка Тетяна Висоцьких на пікет прийшла із донькою. Вдома, каже, на батька чекає ще син. Чоловік Тетяни служить із березня 22-го. Це не люди-титани, це не залізні люди. Вони знаходяться в надважких умовах. І на даний час їхні, вже вони перейшли всі межі своїх сил, терпіння і фізичних, і моральних. І ми вважаємо, що потрібні чіткі терміни для того, щоб їх хтось замінив, для того, щоб вони могли побути зі своїми родинами і відновити свої сили. Військові не раби! Військові не раби! Вимагаємо термінів служби! Вимагаємо термінів служби! Завершився пікет мирною ходою 10 учасників по вулиці Проскурівській. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.